Ідея створити такий роботизований комплекс виникла у миколаївського інженера Геннадія Нечепорука. Креслення знайшов в інтернеті, запчастини до нього закуповує власним коштом. Тут у нас автоматика, патронний ящик. Тут ми ще щось там, фари придумаємо, там камери будуть стояти теж. І з боків, значить, буде бойові консолі. Защиту від пуль і осколків. Стрілкового оружия. Міні-танком можна дистанційно керувати з відстані до 5 кілометрів у польових умовах. Машина призначена для розвідки та ведення бою із легкої зброї. Подібні роботи є на озброєнні багатьох армій світу. На сьогоднішній день в США такі машини примінялись в Іракі. В Індії поставлені на вооруження. Значить, в Росії стоять на вооруженні. Білоруси роблять подобні машини. Була інформація, що навіть зі зйомками, що в Білорусі є. Ну, якщо білоруси можуть строїти, ми що, дурніє їх, що ли? Гроші на виробництво взялися збирати волонтери. З вересня вдалося накопичити 80 тисяч гривень. Загальна ж вартість однієї такої машини – близько 270 тисяч. Майстри ж працюють безкоштовно. Головне, що чоловіча життя. Якщо я сам не можу попасть в зону АТО, так я хоч какую-то лепту внесу. Они будут сидеть, например, там, в блиндаже или в окопе, и через компьютер будут управлять этой боевой машиной. Вот вы знаете, игра есть такая, танчики. Ну, от це наподобие того, тільки реально. Виробництво розгорнули на базі одного із державних підприємств. З удовольствием були предоставлені площадя для защиты нашей Родины. Такие можно ставить даже у нас на поток, на нашем производстве, производство этих роботов. Майстри разом із волонтерами працюють над машиною у вільний від основної роботи час та закликають усіх небайдужих допомагати як фізично, так і фінансово. Яніна Лєбєдєва, Владислав Бондаренко, Миколаїв, 5 канал.